Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Дені3D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA 14 UPL мод 2015. Сьогодні буде 13-й тур чемпіонату України. Граємо ми проти Металіста. Бачите, що харківський клуб уже нас випереджає. Він на 5-му місці, маючи 19 очок. Ми опустились на 7-е місце, у нас 18 очок. Але перемога дозволить нам при певних обставинах навіть увірватись в трійку лідерів. Але це треба перемогти. І для перемоги я повернув склад Артема Мілевського, поставив його в напад. Ви спитаєте, чому Мілевський, він же нічого не забиває ніяк, але у нас головне завдання для Коноплянки та Ленса сьогодні буде навантажувати захисників навісами. І тому Мілевський тут має спрацювати, він все-таки високий і нормально грає головою. Давайте розпочнемо одразу. Граємо вдома проти одного колись з лідерів українського футболу, але зараз у Металіста затяжна криза. Так, поставимо, звичайно, вечір. І легенда, як завжди. Віталій Годулян у нас обслуговує цей матч. Також точкові заміни. Наступний матч проти Паока, тому треба... Там 4 дні буде, я думаю, що наші зможуть таки відновитися. Але ось Драговича і Велозу треба було б змінити на Гармаша і Хачирії. Ось такий у нас буде склад. Подивимось, як зіграє Артем. Чи зможе він головою забити сьогодні, чи зможе Коноплянка та Ленс нормально навішувати точно. І ось Коноплянка вже показує, що зможе. 13-й тур української прем'єр-ліги. На НСК Олімпійському граємо. І зараз нам покажуть ще раз табличку. Дніпро поки що на першому місці. А ми опустились далеченько вже. 7 очок, якщо я не помиляюсь, від Дніпра ми відстаємо. Красноперов на наших екранах. Мабуть, буде турбувати наш захист. Наші Хабате, Смолінга, Хачеліді. Ох, я подумав, що це Терштеген у них капітан. Якось трошки схожий. І ось, ми так низько, що нам навіть не показує Дніпро вже. І наш склад. Шовковський, Абате, Смолін, Хачеліді, Антунеш, Сидорчук, Вайналдум, Гармаш, Ленс, Мілевський, Коноплян. Тактика 4-3-3. Поки що незмінна. Ну і Металіст. Дішленкович, Кобін, Моледо, Торсільєрі, Вільягра, Красноперо, Ведмар, Кулаков, Болбат, Гоменюк та Умунбилут. Мені так завжди подобаються турецькі прізвища. У нас був Гекхан Генул колись, пам'ятаєте, в FIFA 13. І так, розпочнемо грати в атаку одразу і поїхали. Постараємось більше навантажувати штрафний майданчик Металіста. І ось перша передача від Абата. І штрафний, звичайно, так. Штрафний удар Коноплянка буде пробивати. 21 метр, я думаю, що треба скотити комусь. Але треба змінити, мабуть, щоб не Коноплянка бив. Щоб... Нехай Мілевський, мабуть. Чи Гармаш. Нехай, щоб... Не ясно просто, кому зараз скотить м'яч Сидорчук. Чи ближньому, чи Гармашу, чи комусь, хто набігає. Ну, будемо надіятися, що ось таки правильно на Коноплянку. Скинули на Коноплянку, і непоганий був удар. Так, дивимось, Мілевський у нас подає кутові. Ну, я думаю, що не варто так. Ленс, нехай. Так, і на Мілевського буде подача. Спробуємо. Подача, ні, на Хачеліді йде. І Коноплянка, і ще один удар. Починаємо ми потрошку тиснути на Металіст. Але найголовніша наша проблема – це реалізація моментів.
До речі, поки розігрівався я до цього матчу, то канал поповниться трьома досить кумедними відео, бо за два матчі я зміг побачити дива FIFA 14, і з часом вони вийдуть на каналі. Ви подивитесь, там і захист, і напад суперників, і рефері всі відзначились, тому непогано розігрівся, можна сказати, так? А поки що у нас Ленс подав дуже і дуже невдало. Хачерії віддає на Мілевського, а Мілевський на Вейналдум, а Вейналдум... Що там? А що ж там було? У мене таке враження, що навпаки Вейналдума хтось турснув, але ні. Сидорчук виграє головою, Гармаш. Неточні передачі. І що, невже цей закидон проходить? Ні. Офсайд. І на Сидорчука зараз піде передача. Сидорчук на Вейналдума, Вейналдум на Абате. І треба забігання. Забігання Ленс не зрозумів Вейналдума, хоча голландці обоє повинні розуміти один одного краще. Вейналдум. Абате. І Сидорчук поганий пас віддає. Тим часом Металург Донецьк забиває. І ось перший може бути непоганий навіс. І Дішленкович. На жаль, це Абате, а не Ленс навішав, тому близько до голкіпера. А був момент. Так, Вейналдум прекрасно. Забирає м'яч. І Ленс. Ленс! Ленс втрачає. Наш аут був. Ленс. Віддає на Вейналдума. І тепер прорватись. Не виходить прорватись. Болбат, звичайно, ставить найдорожче для себе і не дає пройти. Смолін чітко. Тепер не помилитись при передачах. Давайте підемо через лівий фланг. Якщо не виходить через правий, але Коноплянка також не може обіграти один в один. А ось і Булут. Хачеріді. Ну, якось сушить гру Металіст, як і більшість клубів української прем'єр-ліги. І Гармаш просто мега взяв, вийшов за лінію. І Мілевський удар! Гармаш! Ай-яй-яй. Може, варто було б прийняти м'яч, спробувати хоча б, але треба бити все-таки по воротах. І що? Що Годулян? Так, ось тут Вейналдум, бачу, стоїть. Вейналдум. І Ленс. Ленс. Подача і удар Сидорчука через себе. Ай-яй-яй, перший тайм вже закінчується. Поки що нас не дуже пускають до воріт. Так, кілька навісів ми зробили, і якби Сидорчук забив, оце був би гол. Вейналдум. Навіс на передачі, і ще один удар через себе. Та що це за мода така пішла? І не точно. Звичайно, не точно. Я думав, був рикошет, але ні. Рикошету ніякого не було. Дішленкович вибиває. Далеко. Навіть за центр добив. Тут Шовковський має бути. І зараз буде вже свисток, тому нам не дадуть, мабуть, атаку провести. Хоча ні. Коноплянка, крім удару після розіграшу штрафного, більше нічим не відзначився в першому таймі. Абате. Ну, проблеми з розгоном у наших футболістів.
І мало ми навантажували. Треба більше на Мілевського. На Мілевського навішувати. І бачимо, що Шахтар там 4-0 когось порвав. Ну це все. Шахтаря вже не зупинити буде в цьому чемпіонаті. Він все, що міг, все втратив вже. Всі очки. Був і на останньому місці, пам'ятаємо. Але тепер у нього будуть поспіль перемоги. От скільки буде турів, стільки буде і перемог. Нічого не показує Металіст. Таке враження, що мета кожної з команд УПЛ просто не дати зіграти нам. А там уже по можливості. Ну і Сидорчук. Сидорчук лізе не туди, куди треба. На жаль, він лізе на Мілевського і таким чином забирає у нього м'яч. Болбат. Вільягра. На Булута. Булут. Ось як треба навішувати. Бачите, як небезпечно одразу стало біля воріт Динамо Київ. Бо пройшов дуже гарний навіс. Гоменюк. Удар. Не точно. Металіст починає потрошку хоча б атакувати. У нас з'являються вільні зони, якщо нам, звичайно, дадуть їх використати. Бо в УПЛ завжди важче грати, ніж в оригінальній FIFA. Ну, як бачите, все читається. Все на високому рівні в нашому чемпіонаті. Ніяка прем'єр-ліга англійська, німецька Бундесліга не зрівниться з нашим чемпіонатом, якщо брати патч УПЛ у FIFA. Едмар. Настільки легко він забирає м'яч у Ленса, що задумаєшся, чи взагалі Ленс нормальний гравець. Коноплянка. Коноплянка на Вейналдума. Вейналдум. І Кобін. Кобін, звичайно, він легко відсовує Вейналдума від м'яча. Ну, а тепер Вільягра. Звичайно, затягнув Вейналдум, але він мав пробивати вже, але тут з якогось дива намалювався Кобін і почав круто грати корпусом. Коноплянка, нарешті Коноплянка проходить один в один. Коноплянка. Макгіді спін. Якраз в цей момент треба було Бербатов спін робити, а не Макгіді. Ленс, подивіться, як важко він взагалі рухається. Гармаш. Коноплянка. І вийти тепер на навіс би. Але там я бачу Ленса. Але Ленс головою майже вдарив і Вейналдум головою. Куди? А чому Ленс? Де наш Міля? Коноплянка. Гармаш. Гармаш на Абате, але якось дуже і дуже важко. Ці всі передачі йдуть. Ну і Вейналдум. Подача куди ж аж дуже сильно. Вейналдум міг і краще навішувати. Кулаков. Едмар. Ну і зараз що? 90 хвилина, як завжди, ні. І нікого немає, подивіться. Коноплянка. Мілевський. Коноплянка проходить і... Удар! Рикошет! Ай-яй-яй, це була реальна нагода. І хто там може у нас подати? Давайте хай Коноплянка подасть. Подаємо знову на Хачеріді. Удар Хачеріді Дюшлянкович. Ну і знову цей сушка матчу. Знову 0-0. Ну,
Металіст не прагнув забити гол. І оце мене найбільше, мені це найбільше не подобається взагалі в FIFA, що багато команд сушать гру, особливо коли ви починаєте кар'єру за Манчестер Юнайтед, там за Реал, Барселону або ще за якийсь топ-клуб. І проти вас грають так, що сушать гру. От що Металіст таке створив? Там кілька закидонів і один навіс. А так стояли собі в захисті і тупо, от тупо грали на 0-0, на те, щоб не пропустити. Теодорчик гуляє, може його якось випущу, щоб він своєю головою бив, але мене не радує, як він грає. І ось я почав шукати повітряну загрозу високого нападаючого в Англії, в Іспанії та в Італії. Ну і там нам 10 аж. О, Енді Керрол, це саме те, що треба. Крістіан Бентеке, але Бентеке буде дуже дорого коштувати. Я подивлюсь їх за кадром. В наступній серії вам покажу вже тих, кого відібрав. Щоб ви не дивились всіляких Яя Саного і так далі. А гратимемо ми в наступній серії з Паоком, а це дуже важливо, бо подивіться, яка ситуація зараз в групі. Нам треба вигравати 2 матчі обов'язково. Давайте подивимось також, як ми підвищились на 6-те місце. Ми стрибнули з 7-го і тепер від Дніпра вже відстаємо на 9 балів. Від Ліги Чемпіонської зони вже 5 очок. Ну, дуже, дуже погано, що проти нас виходять, щоб не пропустити. Не виграти, а щоб просто не пропустити. Але треба з цим боротись, треба реалізовувати свої шанси, треба, щоб Ленс якось бігати навчався. Може, треба відправити його в молодіжний склад, щоб він там побігав. Побачимо, як це буде. Наступний матч з Паоком треба вигравати обов'язково. Вони, мабуть, також будуть підсушувати гру. Бо їм уже нічого не треба, вони вже навряд вийдуть. І тому буде важливий та важкий матч. Якщо ви хочете продовження проекту, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту ВКонтакті. В описі під відео ви знайдете на неї посилання. З вами був Дені 3D. На все добре!